Вперше за 65 років президент Туреччини з офіційним візитом у Греції. В Афінах лідери країн обговорювали територіальні суперечки. Реджеп Ердоган пропонував переглянути Лозанський договір 1923 року. Згідно із ним, Греції перейшли майже всі острови в Егейському морі. Відтоді між Анкарою та Афінами не вщухають чвари. Вчорашні перемовини для турків закінчилися безрезультатно. Президент Греції заявив, Лозанська угода обговоренню не підлягає.